шановні наші моряки, шановні наші воїни, які є полоненими нашим агресором Російською Федерацією. Знайте, що ми про вас пам'ятаємо, знаємо. І наше товариство, громадська спілка, товариство сільських господарів, які практично представляють кожну сільську раду, громадяни Лохвичини, хвилюються за вас, підтримують вас. Ми вас можемо підтримати на сьогодні лише добрим словом. Добрим словом і надією. Вірте, що вас від тіля витягнуть рано чи пізно. Ви воїни. Ви повинні терпіти. Тримайтеся, терпіть. Україна за вас. Слава Україні! Героям слава! Передаємо наш цей прапор далі у Бодеквенську школу. І зробимо таку естафету підтримки наших молодих хлопців, наших солдат, наших дітей, братів. Дякуємо вам! Телеграфи мовчать, хтось зрадив ідею, всі втратили віру, але дивляться в небо, там апостоли грають у карти під скрегіт зубів. На розбитих іконах колишніх ідей плачуть горобці, бо в них Прометей забирає вогонь, щоб зігріти богів. І віяв вітер, плакали квіти, Боже, зглянься, це все твої діти, так жадібно вдихають грудьми запах війни. Змозі нести, 10 разів задля того вмирав, щоб знову воскрести. І віяв вітер, плакали квіти, Боже, зглянься, це все твої діти, так жадібно вдихають грудьми запах війни. Від порога дому